У Дніпрі відбулася півфінальна гра четвертого сезону «Ліги сміху». 2 дні, 6 годин, 10 команд, з яких тільки 4 залишилися боротися за головний грошовий приз. Тема конкурсів на цей раз дуже лірична – кохання. Ребята, взагалі-то тема полотна – любов. Так що, Анар, давай поіграємо в ігру «Правда или действие?» Давай, действие. Женісь на мені. Це правда. Я беременна. Так, стоп, ігра. Команди мали підготувати 2 обов'язкові конкурси – полотно та відеокліп. Третім конкурсом була імпровізація. І я там побачив одну дівчину, така висока, ну, чуть вище, ніж я, красива, гарніша дівчина. І, ну, коротше, кльова така дівчина, я до неї підходжу, тако аристократично, відкриваю рота, ну, свого рота. І такого нічого не встигаю сказати, бо ця дівчина говорить мені такого: «Вітя, гуляй, я люблю Святослава». Тому що Святослав по сравненню зі мною що? Я так і не поняв, ти її залізав чи ні? Без батлів не обійшлося і цього разу. Між вами зараз батл. Минута неотредактованого матеріалу. І такий чисто совет, от. Если вы при расставании не хотите почувствовать боль, бейте первым. Найкращою командою півфіналу, яка отримала 5 тисяч гривень, став херсонський Ніс. Служи в типичной семье американских актеров. Мама, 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 я беременна! Погоди. Что? Беременна? Ну, я же беременна! Что? Сім'я, я був бабушки, у мене платить власні. Один із учасників «Носу» Кирило був помічений у телевізійному проєкті «Ліги сміху» в складі команди «Стадіон Діброва». Хлопець віджартувався, що має брата-близнюка. Ну, бувай, бувай, скоро вірю, скоро, камеріону, скоро вірю. Я не буду повесту, да, іскоро. Що там? Бабушка умерла. Взагалі, він дуже класний чувак. Очень классно. Он всегда понимает все приколы. Он всегда, ну, как бы на волне. Вот на одной волне. Он, я люблю тебя, Юра. Колеги з команди претензій не мають, ревнощів не відчувають. Навпаки, досвід участі в національній лізі допомагає краще поратися з Дніпровкою. У нас був розговор на цю тему. Ми все обсудили, все, і хоча б хтось набирається із нас опиту для предстоящей телевізійної ліги сміху, в яку ми обов'язково пойдемо. Серйозність. Серйозность отношения к делу совершенно другая после того, как ты побывал там, попробовал те редактуры и приходишь сюда. То есть мы приходим уже почти подготовлены, у нас готов почти весь материал. Друга команда, що вийшла у фінал, ми чули Гагару. Це команда «Соло». Харків'янка Світлана із конкурсами і з батлами стійко справляється самостійно. Привіт! Ну я не одна, в голові же голоса. Помогают мне отвечать. Ну, это не психические розлады, а в смысле голос. Фильмы смотрю хорошие, я не знаю. Я просто жизнерадостная и доброжелательная. И всех принимаю и на все смотрю. Внимательная просто, вот. Мне там нравятся всякие красивые штучки, там пыль и всякое такое, да. Ще 2 команди, які потрапили у фінал – фаворити минулої гри «Плем'я помилки Дарвіна» з Дніпра та «Криворожани» – театр імені Птіця. Етюд второй. Орнітологічний. Голубю оказалось на секундочку, що он Ігор. Ігор! А зараз ми вам покажемо самий древній фокус. Уга, чака, уга, уга! Зіркова тренерка, телеведуча Оксана Немировська у півфіналі лишилася обох своїх команд. Фантазери із Запоріжжя та раціональний Гаррі з Харкова фінал дивитимуться вже із глядацького залу. Так, я не пойму, ви хто такі? Фантазери. Туск! Я не понял, ты чего? Ты служил?
Я тебя спрашиваю, ты служил? А ты служил? Служил. Да кому ты там служил? Я за них переживаю, как за собственных детей. И когда они выбыли, я вот в зал выбежала, у меня сейчас дрожит голос, я просто расплакалась, потому что это такие эмоции. Я сейчас честно говорила, вы когда подошли, то я сказала, немножко слабоват был сценарий. Это действительно по сравнению, это правда, они с этим согласны, по сравнению с другими командами, которые писали более музыкальные сценарии, более такие театрализованные, с фотографиями, с клипами. Ребята выглядели слабее, поэтому я, конечно, согласна с тем, ну, с членами жюри, со своими коллегами. Ліга смішники розповіли 9 каналу, наскільки важливий гумор у повсякденному житті. В жизни юмор помогает жизни. Жить и любить, и наслаждаться этой жизнью. Без юмора сейчас, к сожалению, очень сложно воспринимать окружающую действительность. Я скажу немного общее. Может быть, ну, наверное, скорее всего, мало кто из вас знает, но вся наша команда, абсолютно каждый человек, по образованию актер. Мы получили образование в Эстрадной цирковой академии. Мы актеры-магистры. И вот актеры по жизни – это самые сумасшедшие люди. Актерское мастерство в жизни помогает каждую минуту, каждую секунду, везде и всегда. Точно так же, как и юмор. Если жить и относиться ко всему с юмором, жить будет проще. Ну, я сегодня беседовала с охранником, и он улыбался, и приятно. Ну, все. Совсем нет. К жизни ведь надо относиться серьезно. И бывает такое, что ты пошутишь, и тебе в ответ... говорят, а не пошел бы ли ты, мальчик, вот сюда? Вообще не пойму. То есть вот в моей Евангелии от Марка юмор там про это ни капли. То есть там то, что поможет. Юмор очень сильно помогает в реальной жизни, когда тебе плохо, когда тебе хреново. Не знаю, у меня... Часто, когда тебе хорошо, тебе из-за юмора становится плохо. У меня двоюродный дядька стоял на мосту, хотел спрыгнуть, а ему анекдот розповіли, він посміхався и нормально пішов. Ми сказали, там батут, он ну, оборвался. Пішов потом, далі на роботу. Ну да, хотя тому, да. Знаєте, гумор допомагає в житті. Що у вас тут? Да, я бачу, ви татуювання так зробили? А родители? А Віктор Розовий зауважив, до гумору треба завжди бути готовим. Я на всі 100% готовий, я завжди готовий. У вас щось тут пляма якась. Пунь! Бачите, гумор, в мене ж таке шипре. Я готовий на всі 90 навіть відсотків. Ось, на 190 відсотків. Я просто гуманітарій. Вітя, а хто це з тобою? Це то, що в тебе ніколи не буде. Святослав? Ні, секс. Курва мать, женщина? Угу. Вітя, ти чого намішаєш? Ну, взагалі-то я в неї що знаю в тему гри. В тему вашої філології, коротше. Це просто ми знаємо, коротше, слог. Який ще слог? Ну, типа, я гласний, а вона согласна. Там тебе ще річка.